4 бої було. Перші 2 бої були легкі, і 2 останніх були важкі з представників США. І їхня підготовка до бою була зовсім друга, відрізнялася. Дехто боровся, дехто бився. Змагання видалися дуже насиченими, тому що от по дорослим все дозволяється тільки один – це бій в день, і в них змагання розтягуються на там 3-4 дні, а по дітям прийшлося бути всі бої в день, от Лада було 4, це 4 сутички, він 4 сутички провів в один день. Це були перші чемпіонат світу серед дітей, серед об'єднаних федерацій ММА. І ми, збірна команда України, привезла друге командне місце, і мій учень Владислав Кришевич став другим срібним призером чемпіонату світу. Ну, в дитинстві був дуже непосидючий і віддали мене на спорт. Вже 3-й рік займаюся Владиславом. Прийшов приблизно таким же, як зараз, я тільки трошки додалося серйозності. Стараємося зробити з нього відповідальну людину, яка відповідає за своє діло, чим він займається, щоб не було ніяких казусів. І, в принципі, виріс як це людина вже доволі сильна, але ще є над чим працювати.